Вітаю, шановні телеглядачі! Привіт! Сьогодні ми готові вам розповісти багато цікавих речей, багато цікавої інформації, тож приєднуйтесь до нас! Тож, Сашо, вітаю тебе у нашій студії. Розкажи, будь ласка, я знаю, що у вас скоро канікули зимові. Як ти плануєш відпочивати на цих канікулах? Я планую грати у сніжки, відпочивати. У сніжки, це дуже таке прикольно. А як ти думаєш, як взагалі у вас сніг випаде цього року? Багато снігу? Я сподіваюся, що так. Адже сніжки таки треба, щоб було багато снігу. Тож, розкажи мені, а які ще види такого спорту або взагалі ігор на снігу ти полюбляєш? Кататись на санках. На санках. Так. А чи була ти колись в горах, десь на лижах каталась чи ще ні? Ні. Ну, то це в тебе ще буде в майбутньому. А чи знаєш ти, як можна зробити штучний сніг? Ні. А чи хотілося б дізнатися? Взагалі так. Колись робила якісь експерименти? Так. І як ти саме робила штучний сніг? Штучний сніг я не робила. Ага, я знаю, що я в дитинстві колись робила штучний сніг за допомогою вати. Але зовсім нещодавно я дізналася, що його можна робити інакшим способом. Чи хотілося б ти довідатися, як це робиться? Так. Тож, давайте перейдемо до нашої рубрики і дізнаємося, як робити штучний сніг. Привіт, маленькі науковці! Мене звати професор Протон, і сьогодні мені допомагає мій маленький асистент Святослав Ростиславович. Святославе Ростиславовичу, можемо починати? Да. Дуже добре. Зараз ми з вами, як справжні Діди Морози, зробимо сніг. Як ви вважаєте, можна за 5 секунд зробити ось цілий стакан снігу? Можна. Можна за допомогою науки. І зараз ми це з вами і зробимо ось тут, в цій банці. У мене є такий спеціальний білий порошок. Бачите? Да. Він схожий дещо на муку або на цукор, але це не мука, не цукор. Зараз я ось такі 3 мірні ложечки насипаю сюди до цього стаканчика, до скляночки. 1, 2 і 3. І тепер нам залишається зробити тільки одне – додати туди води. Тримайте цей стаканчик. А я беру склянку із простою водою. І зараз на 1, 2, 3 я переливаю цю воду у цю скляночку. Добре? Так. Тримайте трошки вище, ось так. І 1, 2, 3. Оп! І тепер подивимося, що ж там сталося. Тримайте ось так. Прямо на наших очах порошок перетворюється на майже справжній сніг. Зараз ми з вами його на стіл висипемо і подивимося, як же він там перетворився. Побачимо його ось такий справжній снігопад. Можна його потрогати ось так ось руками. Ось так, дуже добре. Бачите, який він пухкий. Можна із нього, мабуть, навіть сніжку зробити. Це спеціальний такий полімерний порошок, який всмоктує на 300% більше води, ніж важить сам. Схоже на справжній сніг? Ну так, да, схоже. Але тільки він не холодний. Ну, але якщо його заморозити в морозилці, то буде як справжній. Ну що, пішли робити снігопад? Так. Чекайте, вже за вікном, вже скоро буде снігопад. До побачення в наступних зустрічей. До побачення. Я вважаю, що цього року в наших дітлахів не буде проблем зі снігом, оскільки хоч і не поталанить, то він, на жаль, якщо й не випаде сніг цього року, то ми знайдемо, як його виправити. Так, Саша? Так. Ти запам'ятала, як робити цей сніг? Так. Тож у школі, напевно, на уроках хімії, або навіть і на уроках хімії взагалі на перерві, ти продемонструєш однокласникам, як робити сніг, і ви весело зберете докупи дітлахів та зробите цей сніг. І на шкільному подвір'ї влаштуєте, власне, таку цікаву гру. А що ти ще знаєш, Олександро, про такі взагалі види спорту, там, я не знаю, коли саме необхідний сніг? Взимку.
Взимку, а що саме, ще, які ще можна ігри проводити? От, цікаво просто. Зараз дітлахи, наскільки я знаю, взимку не дуже люблять виходити на вулицю. І сніг є чи немає, тож їх це абсолютно не хвилює. Ну, тобто, як можна заманути людей, дітей на вулиці, щоб проводити активно час? Кліпити бабу. Ліпити снігову бабу. Ну, ліпити сніговика – це також треба. Сніг так, а ще, до речі. Не знаю. Ну, можливо, це нічого страшного, оскільки сніг, це, який нам показав наш професор-дослідник, можна робити і в хаті, оскільки навіть в теплому приміщенні, біля плити, біля каміну, можна зробити такий сніг і влаштувати собі таке новорічне свято. І сніговики ліпити, і в сніжки грати можна у хаті. Як ти вважаєш, це буде доречно? Так. Коли в тебе буде купа снігу в хаті, така велика плетенська кучегура. А до речі, було б дуже цікаво. Тож, ми з тобою заговорились про сніг, а давай тепер проговоримо про щось більш тепленьке. А як ти вважаєш, а от які перші квіти проростають взагалі після снігу, після зими? Підсніжники. Підсніжники. І що в тебе з цими квітами асоціації, можливо, якісь є? Весна. Ну, тепла весна, так. А що ти знаєш про такі квіти, як троянди? Тобі щось говориться назва? Так. І що ти можеш розказати про ці квіти, може? Це красиві квіти з шипами. А коли вони взагалом цвітуть, ростуть? Влітку, там, взимку, там, чи восени? Влітку. А чому так думаєш? Ну, насправді, троянди ростуть, звичайно, таки, ти правильно сказала, восени. А особливо вони квітнуть, або снігу, морозі, вони вже якось більш бояться. Тож, давай дізнаємося більше про ці цікаві квіти, коли вони ростуть, що вони собою представляють, їхню історію, з нашої наступної рубрики. Серед мільйонів квітів, як не дивно, троянди займають перше місце. Адже цю рослину асоціюють з романтикою, коханням та красою. У таких країнах, як Англія, Іран і США, троянда є національною квіткою. На сьогоднішній день існують троянди практично всіх кольорів. Вченим відомо близько 300 видів троянд, а сортів налічується приблизно 30 тисяч. До Насті прекрасні квіти потрапили тільки у 16 столітті. Найкращі в світі у вирощуванні троянд вважаються французи, а найбільшу кількість цих квітів продають з ринків Голландії. Японці зуміли вивести сорт троянди, який носить назву хамелеон. А все тому, що в денний час троянда має яскраво-червоний колір, а до вечора її пелюстки стають білими. У творах великого драматурга Шекспіра троянди згадуються більше 50 разів. І не дивно, що цю квітку відносять до найромантичніших квіток світу. Дуже такі цікаві квіти. Ти згідна зі мною? Так. І дуже романтичні. Саша, ти що ще можеш розповісти про ці такі цікаві квіти? Так. У тебе взагалі дарували тобі колись троянди? Так. І хто? Хлопець? Батьки. Батьки? І що ще ти можеш розказати про квіти? Ці квіти дарують на свята. Вони дуже красиві та мають багато кольорів. Мені найбільше подобаються червоні. Червоні? А вони які саме? Такі з широкими бутонами, такими великими, повними? Чи такі більш великі, довгі? Опиши, які саме червоні квіти. Широкі. Широкі і повні бутони, напевно. Yeah. До речі, червоні квіти, вони дуже такі, мають такий приємний аромат. Так. Я взагалі скільки пробувала нюхати і білі квіти, і жовті квіти, але за саме червоні квіти вони мають дуже такий спокусливий, тендітний, ніжний запах. Тобі, напевно, теж вони дуже подобаються. Yeah. Добре. А взагалі, ну, які ще квіти, окрім троянд, можливо, тобі подобаються? Підсніжники, ромашка. Підсніжники. Ромашка, ух ти. А чому ромашка тобі подобається? Вони красиві і пахнуть гарно. А ти комусь дарувала, до речі, квіти? Мамі, бабусі? Мамі. Мамі дарувала квіти. Дуже багато квітів. Букет квітів чи якісь? Букет. А які, до речі, твої мами, твоїх бабусь улюблені квіти? Мама любить троянди теж. Теж троянди. Напевно, трояндами ти вдалася у маму. А ще хто, що, кому дарував? Що тобі взагалі в житті пов'язане з квітами? Можливо, ви в школі робили якісь певні там декорації з квітів, там, можливо, ти сушила квіти? Ми робили аплікації з квітів. Робили аплікації з квітів. Так. А як саме?
сушили, а потім клеїли на папір. Ну, в мене також в школі були такі штуки, коли ми засушували листя і квіти, і всі різні такі рослини, і потім їх просто приклеювали на папір. Гаразд. А що ще можеш мені розповісти про таких вже, проговорили ми вже і про пори року, і про сніг, і про квіти. Давай поговоримо про тварин. А, до речі, які тварини тобі саме найбільше подобаються? Там цуцики, песики, там котики, зайчики? Котики. Котики? А чому котики? Вони м'які, гарні. А у тебе вдома є котики? Ні. Немає, а хотілося б? Так. А яких саме котиків? Можливо, якась саме є там пристрасть до якихось певних порід котиків? Мені всі подобаються. Ну, то добре. А чи чула ти про таку породу котиків, як дверфи? Ні. А чи хотіла б дізнатися, що це за котики? Так. Ну, тож давай, я пропоную тобі і нашим телеглядачам перейти до нашої наступної рубрики про тваринок. Дверф – кицька, яка відрізняється своїм незвичним виглядом. У неї доволі коротесенькі лапки, а вуха – як у казкового ельфа. Забарвлення тваринки може бути будь-яким – білим, сірим, рудим і навіть кольору темного шоколаду. За характером це ласкаві, доброзичливі і абсолютно неагресивні кішки. Вони люблять увагу і комфорт, відрізняються відданістю і не терплять до себе поганого ставлення. Дверфи не відрізняються високою активністю, але якщо в будинку дитина, то вони легко знаходять з ним спільну мову. Якщо чотирилапого сильно образити, то він може сховатися в затишний куточок і не виходити звідти тривалий час. Дверфи – однолюби. Навіть якщо проживають у великій родині, то всю свою любов і відданість вони дарують єдиній людині – тому, кого вони обрали своїм кумиром. А ще ці котики – теплолюбні і їх потрібно оберігати від різких перепадів температури. Ось такі ще цікаві факти ми дізналися про нову породу котиків. А ми вже дуже багато розмовляли і про котиків, і про песиків. У нас щоразу рубрика сповнюється якимись певними тваринами. І чим більше ми дізнаємося про нові породи якихось певних котиків, цуциків, то більше ми знаємо, яких тваринок ми можемо собі придбати. А тож, Саша, скажи мені, що ти зрозуміла з цієї породи, з цих котиків? Чи хотіла б тобі собі такого котика? Так. Ну, в тебе ще буде нагода, звичайно, придбати якогось певного котика. Можливо, ми ще далі будемо вивчати якихось там котиків, песиків. Ну, і також в тебе буде можливість обрати когось із них. Тож, шановні телеглядачі, на жаль, ми маємо прощатися з вами, але до наступних зустрічей ми говоримо, так? Так. Сашу, а зараз ми пропонуємо вам переглянути наш мультфільм. Бувайте!